близько загиблих волиняни у 2014 році. Їх тут є 96 осіб. Працювала над нею кілька місяців, тому що необхідно було підібрати достовірну інформацію. Хоча ми свідомі того, що і на сьогоднішній день інформація не завжди відповідає дійсності, бо дуже важко було їм підібрати, згрупувати і в одному виданні вмістити. Ми її робили не як довідник про загиблого воїна. Ми його більше робили як пам'ятник, щоб людина не забулася у вирі нашого сьогоднішнього життя. Ця книжка, ми розуміємо, що є тим джерелом, завдяки яких ті, на жаль, загиблі наші герої зможуть залишитись в пам'яті. В пам'яті подальших поколінь. Більше зустрічатися із батьками загиблих, родичами загиблих. Передивіться ще раз вашу місцеву пресу і збирайте матеріал про всіх загинувших хлопців. Адже, ще раз повторюю, що це потрібно, перш за все, не для того, щоб засвідчити ось ми, так сказати, пам'ятаємо всіх загиблих хлопців. Це, перш за все, і повинно робитися, і, звичайно, для їх пам'яті, бо вони того заслужили.